місто-герой України. Форпост Півдня. Миколаїв закрив собою Одесу та підтримав Херсон. Майже оточений ворожими військами, вистояв. На околицях міста неодноразово точились бої, а сили оборони негостинно зустрічали російські десанти. Миколаїв готувався до кругової оборони та міських боїв. А вже за 10 днів окупанти тікали, спалюючи власну техніку. Про битву за Миколаїв розповіли учасники подій. Військовослужбовці Збройних сил України, бійці територіальної оборони, волонтери. В отопаду? Да. Божечки, божечки. Ми проживали на території частини, і ми спали. Спали і десь в районі 4-ї години. Ми тоді не орієнтували, примірно десь в такий час, тому що було темно ще. Ми почули, як злітають наші літаки. Ми зрозуміли, що можливо це якесь навчання, тому що в нас часто проводяться навчання, і думали, що це навчання. Діти спали, дружина, у нас ще своя собака є. Дружина каже, вийди з собакою погуляй, заодно подивися, що там це. Тільки я почав збиратися, і буквально там 10-15, може 5 хвилин, не орієнтувалися тоді до часу. Начали ракетні удари бути, почали вікна вилітати. Російські війська ударили ракетами по Кульбакинському аеродрому. От, що відбувається. Вон, бачите, слышно. Разрывы еще. Примерно в 4 утра мне позвонила дежурная стоянки самолетов и доложила, что на аэродроме слышны взрывы. Я быстро собрался, сел на машину и приехал на аэродром. Было видно, куда был прилет. Туда, к тому месту я подъехал, увидел воронку. Достаточно большую. На данный момент по Николаевской области бомбят аэропорт Кульбакина. Слышны видны взрывы со стороны детского направления, предположительно Очаков. Данных о том, что собираются бомбить жилой сектор, нет. Прошу соблюдать спокойствие. Одним из вариантов их застосування передбачалося, ймовірно, це оточення і висадка якихось диверсійно-розвідувальних сил або навіть морського десанту в районі Очакова, тому що навіть проводилися заходи, розвідка їх засланими або завербованими, які очікували резидентами на території Очакова, які збирали інформацію про місцевість, можливості щодо висадки на катерах або навіть можливості підводних якихось дій для забезпечення, скажімо так, охоплення міста Миколаєва з південно-західного напрямку. Підґрунтя для російської окупації тут було достатньо таке плотне. Просто прибирається або кудись зникає адміністрація, легітимні органи правління. І ми отримуємо якогось дурачка, який чує підтримку з армії Російської Федерації, який проголошує, що нас треба рятувати або ще. В них такий сценарій планувався по всій Україні, де вони намагались наступати. Ми зустрілись з Віталієм Олександровичем вранці, там одразу після того, як ми з'явились там в центрі міста. Я спитав, які в нього плани. Він чітко відповів мені, що президент нікуди не зник, він залишився в Києві, тому я буду залишатись в Миколаєві. Пофіг, я побачив, як аргумент в нього там на різну зброю. Якщо керівник виїжджає з основної будівлі і там залишає робоче місце, це привід для паніки для всіх інших. Я розумів підвищені ризики знаходження в будівлі, але на той час було забагато роботи, яку потрібно робити прям терміново. І навіть переїзд кудись, він би збивав логістику та виконання там на певний час, що не можна було собі дозволити в той час. 25-го о 16:20 приблизно Віталій Кім записав вперше своє одне з перших звернень, і в ньому він вказав про ДОФ. В ДОФі ми розворачуємо точку, підвозимо матеріали. Всі, хто
не хочет жить не в Украине, скажем так, я прошу присоединяться, потому что это реальный путь спасти наш город. Буквально за там півгодини, годину вже почали збиратися перші люди, стали привозити перші бутилки, паливо і так далі. Я тут був вже також там буквально спустя там близько годину, і ми тут стали робити першу таку роботу, пов'язану з коктейлями Молотова виключно. Почали, ну, інженерне всяке планування, інженерне забезпечення там обласної адміністрації, воно повністю на нас лежало. Перші години нам дали всі інструменти, які нам були потрібні, всіх замів, які за це мали відповідати, і ми почали вже укріплювати обласну адміністрацію. Перевірили там лази під нею, куди можна вийти, в разі чого і так далі. Там пропланували там шляхи відходу на підприємство чи ще кудись там поряд. Ми прийняли рішення, що ми переходимо на електронну рацію. Ми встановили собі в телефонах рацію, і десь 40 людей різних були в цій рації. Яке кількість у нас людей пострадавших, убитих, ранених за сьогодні? Минуту, зараз уточню. Александр Федорович, повторяю, что не прошло. По Крилова 7 300, 1 200. Звідти ми отримали інформацію від коменданта щодо того, де потрібно будувати які фортифікаційні споруди. Звідти ми синхронізували всі дані і потім отримували від наших працівників щодо колон, які переміщалися. Тоді ще росіяни були, ну, скажімо так, вони чекали тут, що люди їх будуть зустрічати з квітами, і вони так вільно переміщалися в колонах, і це дозволяло давати інформацію нашим артилеристам, де вони там переміщаються. Одне із позитивних моментів, що була взаємодія між собою, як би воно прикро звучало, дуже сильно допомогли це соціальні мережі, і це і месенджери, вони зіграли велику роль. Я кажу, шуткую, в мене є друзі з сусідніх підрозділів, кажу, на той момент в мене було спонсор війни, це Red Bull і сигнал, тому що ніколи взагалі ніхто не спав, і взагалі весь час це був спілкування. Завжди телефон був на грані того, що сяде. 26-го теж в нього вже було наступне звернення, що ми продовжуємо в ДОФІ робити таку місцеву громадську тероборону. Олексій вже в ДОФІ, типу, підходьте, там будемо працювати. І в 11-й в них була зустріч з військовим по координації дій, після чого він подзвонив і сказав, Вова, треба почати робити блокпости на Херсонському напрямку. І я поїхав на місце, там якраз був де перший прильот на Баштанське шосе за авторинком, там от буквально там було місце. Я туди приїхав близько першої години, записав перше відео. Прямо зараз ми тут формуємо блокпост возле моста на в'їзді в Ніколаїв. Срочно нужны люди, мужчини, пісок, мішки строительні, строительний мусор, шини, лопати, вода. Любая помощь, которая поможет нам укрепить въезд в город от наземной атаки. Одні люди працювали тут, робили коктейлі Молотова, а інші люди поїхали туди. І буквально за 3 години, в прямому сенсі слова, без перебільшень, на 16-ту з хвостиком вже був готовий перший блокпост. Фішка в тому, що реально ось це спрацювало. Саме по тому напрямку була перша спроба російських військ заїхати в Миколаїв. І саме вони потрапили на цей перший блокпост. Там були вже наступний ранок, 27-му, вже перша підбита техніка. До вечора 27-го стояв блокпост на Херсонському, на Широкобальському і там. Тобто все, місто було з сторони Херсону закрите. Ми вже колоходили, ці позиції займали військові різних підрозділів. Зайшли в взаємодію з Збройними силами України, почалися виставлятися блокпости по периметру. І коли вже виїжджав в один із напрямків для виставлення останнього блокпоста, я думаю, ну, позвоню до свого побратима Збройних сил, яким повинен там виставляти особовий склад, спитаю, чи виставилися вони, чи не виставилися, яка там точніша точка, ну, як мінімум для організації взаємодії. Виходжу на нього, він каже, давай тікай звідти, бо ми вже туди звалися. Ворог там буде буквально 5-6 хвилин, і ми там вже будемо вести активні бойові дії.
А я в той час, вже ми там всі покришки тягаємо, якийсь там блокпост робимо, волонтери приїхали, кажу, все, прийняв, слухаюсь, виходу. І давай тікати, тоді звідти виставлятися вже в інше місце. Плани, безумовно, військові, доводило військове командування щодо рубежів оборони. Це щодо підходу до Миколаєва. В межах Миколаєва додатково облаштувалися ще. Долучилися до цього питання абсолютно всі – бізнес-волонтери. Я скажу так, що на заклик відгукнулися там декілька тисяч волонтерів, які за 2 години забарикадували майже всі проїзди по Миколаєву, щоб ускладнити, якщо що, там, прорив до міста. А за кілька днів, там, за день, мабуть, вже були їжаки, бетонні блоки вже на містах і були обладнані всі позиції. І підготовлені там тисячами коктейлів Молотова, хоча я зараз розумію, що цим дуже важко було би зупиняти, але всі до цього були готові. Принаймні, в першу хвилю ми би зустрічали. Десь о 13-й годині Віталій Кім виставив відеоповідомлення про те, що готується кругова оборона міста. І ми вирішили, що будемо в цей день вдома. У нас поступила команда «Кругова оборона міста», тому що з сторони Каховки є прорив там 12 танків, ще заходять сили. І перші вибухи ми почули, це таки були постріли, десь о 18-й годині вечора. Потім десь о 20-й годині також пролунав вибух, і решта дня минуло спокійно. Так, це у нас, що сталося, от, там у бійців було, на бійця. Ми прийшли сюди, там, оскільки там було прикрито, ми обійшли з цієї сторони. Ми побачили, що тут також зібрались люди і що сюди можна підійти. Ось тут стояла перегорожена стрічка, валялися уламки танку і спалений метал. А ось там працювали військові і поліція. Ось ці магазини, які поряд, вони розбиті були, вже тут працювали робітники, вони прибрали ці вибиті вікна, також на будинку, до речі, досі залишилися деякі вибиті вікна, і ось там будинки також видно, що вони зазнали пошкоджень. Аби громадяни могли отримувати оперативну та офіційну інформацію, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації публікував її у своєму телеграм-каналі і записував звернення до жителів області. Доброго ранку, ми з України. Доброго дня, ми з України. Доброго вечора, ми з України. Ми так спілкувалися, здоровалися з хлопцями, які охороняли квартал урядовий, скажімо так. І мені здалося слушною думкою все з цього починати для того, щоб всі запам'ятали і привернути увагу до української проблеми. Вони, мабуть, очікуючи те, що хтось злякався і буде йти на співпрацю, вони писали і мені, і голові обласної ради, і голові, і секретарю міськради, і голові ОВА, що, типу, здавайтесь, збережіть своє місце, ви ж бачите, що відбувається там з Харковом, з Маріуполем, те саме буде і з вами. Вважали, що там, якщо міський голова якогось міста українського здасться і скаже, вийде там на площу і каже, шановні миколаївці, ми здаємося. І всі такі, да, ми здаємося. Але вони не розуміли, що українці тотально відмінні від росіян. Нам не потрібен цей батько нації, який буде управляти всіми як баранами. Ми займалися перш за все розвідкою. Там, можна так поділити місто, що було зовнішнє кільце, внутрішнє, і середнє, десь там по околицях міста. От наш підрозділ відповідав конкретно за внутрішнє кільце, там, де був урядовий квартал. Всі готові, ми були, в принципі, навчені і заточені на міські бої. Головне, що там ресурс, який в нас був, його б вистачило тільки на це. Це була стрілкова зброя, там, якісь протитанкові засоби. Тому ми готували протитанкові мобільні групи. У місті почали проявлятись ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Автоматами зі всіми воєнних тягнуть в плен. Мені подзвонили, дали команду отримувати міномети.
От ми отримали міномети, тут же нам привезли відразу міни. Ми їх спочатку розвантажили, і через 15 хвилин мені поступила команда, ну, терміново виїжджати. Люди підходили, ми ще не встигали їх переодіти, бронежилетів не було, касок не було, були тільки автомати, два БК. Ми це все отримали, ну, слава Богу, насадили. РДГ противника, чи незрозуміла яка група, відкрила якраз вогонь по нашій частині, обстріляла КПП, обстріляла перше, друге. І ми якраз за ними вискочили, пішли на тероновку, коли там все перебіті електросмуги були, там горіла газова колонка справа, ми прорвалися. Попереду побачили наш КРАС, ще один, який водій був поранений, і він стояв на дорозі. Ну, ми вже проскочили, він помахав, щоб ми їхали. І ми вийшли на Терновський, цю розвілку на краю Терновки, там, де зайняв оборону сводний батальйон. Біля території нашої військової частини, як зі сторони сходу, підходили особи, 4 особи кавказької національності, якби заблудилися, шукали дорогу до нашого Миколаївського кораблебудувального інституту. Ходили, щось шукали, роздивлялися. Потім було в них виявлено мітки, які вони виставляли на периметрі військової частини. Потім, під час вже, коли затримання було, виявлено, що в них було по 6-8 паспортів. Валюта різна була різних країн, що дуже здивувало, що дуже багато було російської валюти. Взагалі не орієнтувалися по місту Миколаєву, взагалі не орієнтувалися, де знаходяться, розмовляли вивченими фразами. Потім, як ми потім вже зрозумілося, що це були вивчені фрази, тому що на майбутньому ще були затримані особи, ще, і це у них як була методичка, по якій треба було їм працювати. Колони техніки з Херсона рухались одночасно кількома шляхами. Їх намагались самотужки зупинити жителі сіл та селищ. Хто виноват? Мужики! Вам домой ніхто не приходив, ви на нашій землі зараз, ми не у вас. Мужики, возвращайтесь домой. Форсування річки Дніпро здійснювали підрозділи 126-ї бригади берегової оборони 22-го армійського корпусу. Після форсування було нарощено зусилля, введено в операцію підрозділи 7-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ в складі 247-го десантно-штурмового полка і 108-го десантно-штурмового полка цієї ж дивізії. Вони вели наступ в напрямку Херсон-Миколаїв вздовж автомобільної дороги. Досить потужне було угруповання. Угруповання, скажімо, було спроможне виконати задачу, поставлену ним вищим їхнім керівництвом Збройних сил Російської Федерації, але зважаючи, вони не врахували ментальність українського народу та жагу до перемоги. Наші. 1 березня у Баштанці російську армію зустрічали автоматами, мисливськими рушницями, коктейлями Молотова та палаючими шинами. Остаточним став удар військових Збройних сил України. Частині російської техніки вдалося пройти далі, але без машин із боєкомплектами. Інші відступили. Через Баштанку намагалася просуватися 49-та армія, загальновійськова противника. Підрозділи територіальної оборони підготовили місто до оборони, зупинили разом з місцевим населенням ці колони. Підрозділи все-таки обійшли Баштанку, тому що їм потрібно було виконувати завдання. Недопущення противника чи проходу противника через Баштанку примусило противника вносити корективи в його плани. Зірвало, скажімо так, темп наступу, знизило темп наступу, не дало своєчасно виконати визначені їм завдання, вийти на Вознесенськ, тому Вознесенськ було вчасно там зруйновані мости, і тому противник не пройшов через річку і не перетнув її в напрямку на Одесу. Українським військовим не вистачило 8 годин, аби перегрупуватись та не допустити окупації Снігурівки. Можливо, вони передбачали це. Тобто, ми... У нас в планах було, але є
фактори, які впливають. Наприклад, часне переміщення військ. Це людина не може, наприклад, бігти на протязі там певного часу з визначеною там швидкістю. Тому було визначено завдання частинам, але вже до того часу підрозділи Збройних сил Російської Федерації вже зайшли в Снігурівку, встигли провести першочергові заходи з підготовки міста до оборони, і тому вже було ускладнено, скажімо так, звільнення Снігурівки. З поганим настроєм відбувалися перші бої, тому що перше враження, там, в книжках пишуть, якщо 10 разів перевищує тобі за чисельністю, за потужністю ворог, треба здатися. Тобто варіантів не було. Але, на щастя, багато молодих хлопців, територіальної оборони та волонтерів, та просто людей, там, мисливців, вони цих книжок не читали, вони взяли в руки зброю, прикордонників, взяли в руки зброю і просто почали стріляти по росіянам. Вони всі великі населені пункти обходили. Обходили, а потом, уже когда спустя время, мы все увидели, что они находились и в Снегиревке, и заходили в другие населенные пункты, ну, уже брали под контроль их. А так они обходили, чтобы большую территорию, наверное, захватить колоннами. За цією переправою пролягає автодорога Н-11. Звідси від села Калинівка до Миколаєва 18 кілометрів. 2 березня українські військові підірвали міст разом із російським танком, чим зупинили наступ багаточисельної колони ворожих військ в бік обласного центру та дали можливість артилерії розбити техніку окупантів. Північніше Миколаєва в напрямку Калинівка-Вознесенськ вела наступ 49-та загальна військова армія в складі 205-ї окремої мотострілецької бригади і 34-ї окремої мотострілецької бригади. Одна із колон возле Николаєва. От те, що залишилось від наших братів, які прийшли нас спасати. От пушечки. І пушечки, я вам скажу, націлені в сторону міста, не кудись. І вони заходили вздовж висохшого водосховища на територію, хотіли прорватися Кульбакинського аеродрому, захопити аеродром як плацдарм, щоб туди пішли повітряні десанти і закріпитися іменно по цьому рубежу, іменно по Кульбакинському аеродрому. Через Олександрівку, південніше Миколаєва, через корабельний район Жовтневий, вів наступ 20-та дивізія мотострілецька в складі 33-го мотострілецького полку та 255-го мотострілецького полку. Перший бій наш був 4 березня 2022 року. Приблизно 11:30-12 годині, десь в такому приблизно часу, отримали завдання видвинутися на свої бойові позиції, зайняти оборону, замаскувати техніку і спостерігати за повітряним і наземним противником. І буквально через хвилин 10-15, можливо 20, десь так, начався штурм наших об'єктів. Я в свій монокль подивився, побачив два силуети броньованої техніки. Як потім вияснилося, що це була бойова машина десанту. От. І я почав наблюдати, як по нам летять трасуючі пулі. Побратими наші відпрацювали, видвинулися і почав працювати я. З крупнокалибного пулемета. От, відпрацював. Якраз їхня техніка під'їхала до наших запасних позицій, близько підійшли. Але вони, я так зрозумів, що поняли, що ми чи нема там нікого, чи що. Вони вийшли з машини і пішли оглядати територію, дивитися там щось. І ми тут почали вести бій з ними. Буквально десь почали ми бій вести, вони побачили, ну, зрозуміли, що по ним ведуть огонь, вони швидко по машинам і давай нам у відповідь стріляти. Десь буквально через хвилин 30 бою, вже безпосередньо, бо в нас відстань була десь 100-150 метрів, отак ми вели бій. В той момент якраз згуртувалися всі військовослужбовці. Ці хлопці всі молодці, як, скажімо так, як один кулак, ми зібралися і дали
бій противнику. Після десь півгодини до нас ще б на допомогу приїхали поліція, сотрудники поліції. Ми заходимо, зав'язуємо бій. Потім отримую вказівку про те, що попробую зайти їм в тил, обійти зі сторони. Тому що вони зосередилися, ну, у нас йде перестрілка між собою, але вони прямо зосередились біля КП, каже, ти попробуй зайти з іншої сторони. Ми на постійному радіозв'язку з нашими військовими, щоб вони розуміли, хто з боку починає заходити. Заходимо, починається знову бій, вони це вже в паніці починають відступати, тому що думають, що їх кільце там беруть. Коли вже почали їх палити, вони відійшли. Я тоді вже записав це відео, що він під нашим контролем. Державний прапор України, аеропорт Кульбакіна відбили, орків вже більше немає. Я кажу, звичайні патрульні поліцейські із вояками разом. Слава Україні! Коли російську техніку відбили зі сторони села Миколаївське, ще 5 машин наступали від авіаремонтного заводу. Мій побратим з гранатомітом був, і ми почали їх зустрічати. Він зробив перший постріл, от їхня колона зразу почала роз'їжджатися в різні боки, і один автомобіль їхній заховався за нашим об'єктом військовим. А друга їхня, вся остальна техніка розвернулася і почала виїжджати в протилежному напрямку. Ми їх, відповідно, почали по ним стріляти. От. І виходить, ворожий автомобіль, який заховався за нашим військовим об'єктом, вони розвернули там АГС, станковий гранатомет, автоматичний гранатомет, і відкрили по нам вогонь. Десь буквально 10-15 хвилин ще був бій, і потім почали відходити. Відходить противник почав, дали координати скупчення ворога нашої артилерії. І наша артилерія почала їх бити. І це ще дало більше можливості відкинути ворога подалі. Вони йшли по польовим дорогам. Бронетехніка в них пройшла, і одна Кульбакінова заходила по польовим дорогам. І тоді, благодаря тому, що 406-та бригада включилась, благодаря тому, що люди з сел давали нам інформацію в прямому ефірі, скажімо так, ми знали про те, що ворог пересувається буквально за 5 хвилин після того, як він там появлявся. Ми вже коли туди приїхали, вже перший бойовий контакт пройшов. Ми вже заїжджали для підтримки охорони і оборони. Вже за деякою інформацією, вже тяжка техніка трошки відійшла. Трохи, може, і моторошно було. Їздиш по місту, дивишся, де може бути там основна слабка якась точка. Поїхав туди, там люди роблять блокпости. Поїхав туди, там люди роблять блокпости. Там якісь гранатометники гуляють вулицями. Ми готувалися до вуличних боїв на кшталт там Грозний, там 94-95. Думали, що буде просто тут місто вижжене, але ми його здавати не збирались. Але минулось, вони не дійшли, їх зупинило зовнішнє кільце, їх зупинила наша славна артилерія. Командир на... Какого? На авіаційного. Какой часть? 59882. Откуда сам родом? Прям родился родом? Да. На авіаційного. Воинская часть где находится? Першого трофейного тигра бійці підрозділу територіальної оборони пригнали із вже окупованої на той момент Снігурівки крізь 50-кілометрову сіру зону. Нам говорять, що потрібно доставити оружие місцевим партизанам в Снігурівку, і там підбитий тигр знаходиться. Ну, якщо є можливість, його сюди притягнути. Там місце його, там він був простреляний, колеса були порвані, вони якось його поставили на ход. Колони з російської техніки знаходилися, грубо говоря, за мостом. Вони одразу тут були, вже хтось пожжений авіації, артилерії, десь були просто брошені. І от ми, коли об'їжджали взорваний мост, який ззаді нас, то повністю вся траса була в техніці. Какая-то брошена, какая-то сгоревшая.
И мы вот проехали прямо до Снегиревки, передали оружие, ну и на этом же «Тигре» вернулись уже в город. Ще одним важливим об'єктом для російських військ був Миколаївський міжнародний аеропорт, закріплення в якому дозволяло б ворогу використовувати його інфраструктуру для перекидання своїх військ та подальшого наступу на Одесу. Це стратегічно важливий об'єкт, утримання і оборони якого буде залежати і не допустить противнику потім в подальшому використовувати його для нарощування зусиль. Прикладом може бути аеродром Чорнобаївка в Херсоні, який використовували для базування вертольотів противника і утримування якоїсь частини військ. Тоді була перекрита сама центральна автодорога, виводили ми особовий склад через Матвіївку низом, для того, щоб зберегти, тому що ми не розуміли, яка в них техніка. Це різну інформацію. Хтось казав, що там блуждаючий танк, хтось казав, що там три МТЛБ знаходяться з озброєнням. Тому і на той час ще не було такої техніки, яка б змогла протистояти там танку і всього іншого. Були там РПГ, ну я вважаю, що в нічний час на автодорозі на відкритому просторі це було б неефективно, як для особового складу, що могло привести його до його загибелі. І було прийнято рішення відходити з іншої сторони, заходити з слабкої сторони ворога і приймати участь у бойових діях та зачищення нашої рідної землі. Зранку мене набрав пан генерал Марченко і каже, є інформація, це вже було як близько 9-ї години, я якраз там знаходився на цій об'їзні, каже, є інформація, що в аеропорт зайшли. Тому потрібно терміново, зараз ми створили групу, щоб ти їх завів. Ти місцевий, ти знаєш, як провести, як заїхати в той напрямок. Але щоб ти розумів, що від траси ти вже не заїдеш, тому що повністю під їхнім контролем. Після чого я там вже побачив зведений загін, повів їх через іншу дорогу, там, через Матвіївську. Під берег, ми з тієї сторони аеропорту за мною біля лісу стали і почали планувати операцію, як заходити сюди і проводити зачистку. Це було на швидкоруч, проведено таке зібрання, і туди війшли підрозділи. Це були КОРД, Національна поліція, Альфа СБУ, 73-й спецназ на двох казаках, частина тероборони і патрульна поліція. Зі мною хлопці вже на чолі. Ми здійснювали штурм тут з двох напрямків. 73-й спецназ на казака з одного напрямку, а ми відволікали на себе увагу з іншого напрямку. Після чого здійснилося вогневе ураження вишки, яка, така як називається тут, оглядова вишка. Ми пішли на зачистку. Провели повністю зачистку разом з всіма силами кожної будівлі, вилізли на дах. На той момент знаходилися я зі своїм хлопцем на другому поверсі тут, прямо з аеропорта вели бій в тому напрямку, а інші КОРД, Альфа, вони вже з інших будинків там також вели бій, щоб нас не змогли оточити і не піти штурмом і не прорватися на територію аеропорта. Після такого тривалого часу, до речі, заповнився мені дуже такий момент. Я завжди дивлюся на другий поверх і згадую, як я їв тут морозиво. Я стою спиною просто за колоною, і тут мені боєць каже, командир, а будете морозиво? Кажу, де ти його взяв? Каже, та тут от є в морозильній камері морозиво, не розставше. Кажу, звісно, давай. Він мені кидає морозиво, плодово-ягідне. Так, я відкрив. Я просто стою, цей час прострелюють, хлопці відстрелюються, також мої там, також за колонами стали. А я стою просто спиною, так, зброя, їм морозиво це. І в цей момент, коли мій же боєць повернувся до мене, там, прополз далі, каже, о, тут ще кава є, кавова машина. Повернувся, тільки хотів сказати мені, в цей момент танка вдарила прямо в колону вниз. Вибухові хвилі, які вікна ще були цілі, вони
розлетілися всі. Мене оглушило. Вони думали, що я поранений, тому що від морозу, ну, як я його їв, воно потекло, а воно ж такого кольору, як кров. Вони думали, що я поранений, підбігають там, відразу кричать, там, командир 300. Кажу, ні, все добре, відійди, передай мені доїсти морозиво. Так струсив стікло і доїдаю це морозиво. Ми спустилися вниз, ми розуміємо, що це така мішень велика, але закріпилися, ну, на низовині вже. І в цей момент там вони почали працювати по нам градом. Де нас запустили градом, намагалися піти на штурм. Відбили штурм, слідчий раз запустили градом, чекали ми вже знову, що вони підуть на штурм. Але вони в цей час, у зв'язку з тим, що 89-ка з іншої сторони, вони в такому полукільці, ми зайняли аеропорт і тримали його під контролем. З іншої сторони на об'їзні 79-ка і почала вона звідти вже знищувати мінометним вогнем їх же напрямок. Вони приймають, вони починають приймати рішення відходити назад. Через трасу назад, куди вони заходили сюди. Ну, таким чином ми відбили даний напрямок. Так, от орки залишили техніку, тут побросали все разом з гранатами, всіма іншими. От. І втікли, отак от. Окупанти повністю покинули місто та аеропорт, відступивши у бік Херсона, села Шевченкове, селища Луч та Снігурівки. Тривали обстріли міста. Попали в нашу казарму. І 10 наших строковиків, яких ми вивезли тоді, вони залишилися на охороні частини, загинули. Загинули. Я пам'ятаю, що я якраз дивився, коли ракета пішла, і кажу, ну неможливо, ну хоч хто-то. Вона попала прямо в штаб. Прямо в штаб нашого батальйону, в казарму. І саме тяжкий момент був, коли 8-9 березня вони почали відводити війська з-під Вознесенська. Там вони створили дуже великий кулак ударний. По інформації місцевих жителів, до 1000 об'єктів бронетехніки, автомобільної техніки. Вони готувалися до форсування Южного Південного Бугу. І вони два рази наводили переправу, але наша артилерія дуже швидко розбиралася з ними. І вони там стояли десь неділю, і ми очікували, що цей весь броньований кулак піде на нас. Це було, от тоді було дуже велике питання, чи могли ми вистояти. Але вони чомусь вирішили і пішли на Снігурівку, на Давидов Брід, а в подальшому на Кривеліх. Коли ми бачили кількість військ, які надходять нових військ і рухаються через Миколаїв вперед, я вже зрозумів, що Миколаїв, власне, не в безпеці, тому що ракети долітали, і артилерія ще ствольна долітала сюди, але що на Миколаїв звернули увагу, сюди кинули війська, і що ми вже почали від оборони, ми почали невеличкий наступ. І, власне, треба сказати, що 6-7 місяців лінія фронту не зміщувалась між Миколаєвом і Херсоном. Проте вже було зрозуміло, що вони вже вперед не зможуть рушити, не вистачить їм сил, а ми вже підготовлені. Є результат. Ми місто відстояли. Хоча деяким не надіялись на це. Я скажу, навіть більше. Навіть в Києві великі чиновники були впевнені, що місто паде. Скажімо, це була така неожиданість для многих, що місто вистояло. We'll be right back.
Ворог продовжував хаотичні обстріли міста та наближених до лінії зіткнення населених пунктів із різних видів важкого озброєння, вбиваючи цивільних та руйнуючи інфраструктуру. Втім, в ході контрнаступу Збройні сили України звільнили Херсон та відігнали ворога за Дніпро. Відтоді у Миколаєві стало відчутно спокійніше.